Вот это вот я тут сидела и упала вот эта вот стеля вот на меня. Вот це. Світлана Кір'єзі показує наслідки ворожого обстрілу в ніч проти 24 вересня. Жінка розповідає, вибуховою хвилею в її будинку повибивало шибки та пошкодило дах. От я збиралася спати вже ложитися, на кухні сиділа і цей от сильний зрив, і у мене упав потолок на голову. Ну, потолок у нас пластик. От цей пластик мені отак от задів, а муж вже спав, полетіли стекла, ну він як-то укритий був і... обошлось. Вот так вот ночевали. Оделись он в куртке, оделись это и смахнули стекла с этого и легли. А что делать? Руйнувань зазнав і будинок Марини Самонькіної. Жінка каже, живе разом із чоловіком та шестирічним онуком, який цієї ночі був у родичів. Потолки рухнули, видите, небо видно. Окон вообще нет, все. Двери переклинило. Все в этом, ну... Шлепнуло так, що і там і потолки полопались, і к сусідам дірки. Хорошо, що вмикнули. Жінка каже, окупанти поцілили поряд з будинком її сусідів. Страшно. Жінка залишилась, нема ні сина, ні хати. Не треба за це вже. Хороший був хлопець Женя. Ми спочатку аж тут поки вибирались. А потом, когда вышли, ему там делали искусственное дыхание. Но... И я так и не поняла, его или он вышел, или его вынесло волной, непонятно. Он уже валялся там около котлована. У них же там стенки ничего нету, хаты нету. Євгену було 47. Його 83-річна мати нині перебуває в лікарні з мінно-вибуховими травмами, повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Місцева жителька Катерина Басова каже, без господаря залишився й собака Боня. Ми не кормимо, нічого не їсть, не п'є, і вона контужена. Може, жінка оклемає та забере, ну жити ніде, все розвалено. Нагадаємо, в ніч проти 24 вересня окупанти завдали 6 авіаційних ударів по місту, попередньо – кабами. Один чоловік загинув, 9 людей дістали поранення. Серед них – двоє дітей, повідомив Іван Федоров. Хлопець 14 років та 13-річна дівчинка перебувають в лікарні з контузіями, розповів Суспільному лікар Сергій Зайцев. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.